переможи себе, і ти виграєш 1000 битв. Будда. Готов? Можем? Поехали. Дорогі друзі, сьогодні ми зібралися в нелегкий для нас час. За вікном війна, введено військовий стан. Але незважаючи на це, ми зібралися, щоб висловити подяку в першу чергу нашим захисникам, які боронять нашу землю, а також всім, хто підтримує зараз в цей нелегкий час Україну. Сьогодні у нас присутні гарні, поважні люди, які прийшли сьогодні теж розповісти своє ставлення до сьогоднішньої ситуації, які прийшли розповісти про сьогодення артиста в цей нелегкий час. Тому ми кожному надамо їм слово. Все буде Україна, ми віримо в перемогу. Зустрічі, патріотичні зустрічі, патріотичні зустрічі, патріотичні зустрічі з народом. Наші дорогі воїни, якби ви знали, як ми вас любимо, як кожен раз дивлячись на фотографії або на про те, ну, по телебаченню або ж в Ютубі заглядаємо, кожен раз обливається серцем сльоза, сльоза любові і захисту. Справді, ми молимося сьогодні за вас, бо у нас іншої зброї немає. Найсильніша – це молитва і наша пісня. Храни вас, Боженька, на всіх фронтах. Ніночка Митрофанівна, спасибі вам за ці натхненні слова для наших військових, для наших захисників, для наших ангелів, які сьогодні боронять нашу Україну. І дійсно, коли ти спілкуєшся з ними наживо, і ти бачиш цей вогонь сміливості, і ти хочеш одразу вклонитися, обійняти, щось таке добре зробити. І дійсно, коли ось ти приходиш, скажімо, на концерт для військових, а сьогодні всі ми волонтери, всі ми актори стали волонтерами. Такий час, коли страшна війна прийшла на терени України. І ось такий випадок я просто пригадую, коли ми заспівали з Віталіком Чоловіком наші українські пісні. І підходять хлопчики, 19-20 років, вони якраз на навчальні, військова частина під Києвом. І я питаю у них, звідки ви? Я там Саша, я Сергій, я з Кіровоградщини, а той з-під Києва, а той з Маріуполя хлопчик, родина загинула, він один і вже сирота. І я їх обіймаю, як синів, і сльози навертаються, і я кажу, Господи, немає мами, можна я вас благословлю просто як маму від щирого серця, щоб Бог вас зберіг, тому що через деякі час, буквально через пару місяців, ви їдете на фронт, на передову. І він, бачу, теж трошки сплакнув, тому що це так зворушливо. Ти обіймаєш цих дітей, як своїх, і молиш Бога за їхнє життя. І ми знову ж таки поспілкувалися, а тоді він знову підходить до мене і каже, тетя Оля, а обійміть мене ще раз, як мама. Боже мій, не передати вам словами, як це боляче і як це відгукується в наше серце. Так, хвилююче. Тому, наші дорогі, наші прекрасні, наші неповторні захисники, наші сміливці, наші Збройні Сили України, ми низько вклоняємося вам за кожен день, за ці хвилини. Сьогодні ми маємо честь спілкуватися з нашими колегами і завдякуємо вам. Тому що сьогодні тільки на вас надія і наближаємо разом з вами день нашої перемоги. Дякуємо вам за все. До речі, я хотів сказати, що коли ми недавно знімали кліп на мою пісню «Моя війна», я просто відчув себе теж, що відчувають наші солдати, тому що на мене надягли все знаряддя, там десь кілограм 13, тільки каска десь кілограм 3 мала.
І я просто побігав по окопах, тому що у нас там по сценарію повинна бути така сцена. І просто через півгодини я просто дуже сильно втомився, і мені самі слухати сказали, що давайте ми витягнемо ці желізні пластини. Я кажу, ні, я хочу це відчути, щоб це було іменно по-справжньому. Тому це дуже важко. Горить твоя весна, та не від почуттів гарячих, а від зневаги та невдачі. Я поміж двох вогнів здолаю білі гнів, незламне небо стримаю, летять образи, гримають, а я шукаю теплі мрії у тривожних і снах. Ну, як сказала пані Ніночка, що зброя – це те, що ми можемо робити, це молитися і співати наші пісні. І сьогодні я залюбки вам хочу розказати, показати, представити Олександра Яременко. Так? Саша, який написав дуже красиві пісні, тому що він корінний київлянин, він тут народився, киянин. І його зброя – це пісні. От Віталій Борисюк також співає пісню «Небо», і коли Віталік не виконує цю пісню, виконує Саша, ну так і хочеться закрити це небо і руками, і, я не знаю, щитами всіма, тому що пісні нам допомагають, нас лікують, і ми хотіли б, щоб наші пісні, наші голоса, наша творча діяльність також допомагала нам вживати вам, нас боронити, і всі разом ми будемо йти до перемоги з нашими піснями і з нашими гарними авторами-виконавцями. Саша, будь ласка, Київ, пісня в тебе є. Наш два Київ. Розкажи, будь ласка. Добре. Я трохи звернуся ще до російськомовної аудиторії, бо нас дивляться не тільки, у нас співвітчизники, які ще не зовсім добре освоїли українську мову, тому я трохи звернусь до російськомовної аудиторії. Я завжди говорив, що Україна – це музикальна мека на самом деле. Тобто настільки самобутна мелодика, язика, поэтому я считал, что на постсоветском пространстве это самая благодатная территория, где рождались самые передовые музыкальные идеи и рождались лучшие артисты, которые потом, к сожалению, реализовали себя на всем постсоветском пространстве, не только в Украине. Сейчас у нас благодатное время, когда мы можем полностью реализовать себя на своей исторической родине, да. И мне кажется, что сейчас настало время такое благодатное, когда будет всплеск замечательных песен, появятся новые авторы, исполнители, и мы действительно создадим такую, внесем большой вклад в музыкальную мировую культуру. Победа будет за нами на всех фронтах. Щастя шукаю, та навіть не знаю, чиє. Я відчуваю, як небо скрай, кохання моє. Я відчуваю, як знов відступає печаль. Радісно, наче я небо побачив в твоїх очах. Небо, хто без тебе, марно без тебе, моє життя мине. Небо, більше не треба, чуєш, не треба, не залишай мене. Бо заплаче, заплака, не бачу дитя. Не
Небо сміється і знову здається радіє життя. Знов розквітає і все, що я маю, дає. Ніжне, чудове, мов квітка ранкова, кохання моє. Небо, хто я без тебе, марно без тебе. Моє життя мине. Небо, більше не треба, чуєш, не треба. Не залишай мене. Жене козацьку кров, кращий бренд, хмільний Фліков. Олександре, хочу дійсно, як дружина Віталія, ви не дивіться, я сьогодні просто з Євгеном Васильовичем, народний артист України, і у нас, знаєте, такі теплі творчі стосунки, і це так прекрасно, що ми їх зберегли. І тоді, коли інколи так буває, трапляється, люди питають, а як вам це вдається? От. Старий конь Березденів. Разом зустрічатися і знайти спільну мову. А ось так, бачите, життя вибудовує ці стосунки. Зараз просто я, користуючись нагодою, Олександре, хочу вам подякувати за ті неймовірні пісні, які ви подарували Віталію Борсюку. І пісня «Небо» сьогодні на часі, і коли він виконує цю пісню, люди підспівують, вони знають слова. От. І це найзворушливіша пісня в його репертуарі, тому... Обіймаю всім серцем і дякую. І всім небом, так, і небо прихилю, як кажуть, так. Ну, і, власне, мені дуже приємно представити сьогодні свого колегу. Я не буду казати бувшого, тому що бувших не буває. От, це справжній чоловік, народний артист України Євген Васильович Паперний, з яким ми разом вже на сцені багато-багато років. Євген Васильович, я просто знову ж таки хочу подякувати за ту творчість і продовження театрального формату в нашому житті завдяки вам, як художньому керівникові. Тому вам слово і щира вдячність. Мене часто спрашивають, а як ти вдаєшся отак от з бившою жіною і з нинішнім його мужем працювати? Я кажу, що ми враги якісь, що ли? І от, дійсно, вже в двох спектаклях в моїй антрепризі и Оля, и Виталий, и я работаем вместе. Ну, тема армии сегодня дуже актуальна, але мене по віку вже не беруть в армію. Но свій довг я віддав вітчизні. Коли я прийшов в театр після інституту, тут же прийшла мені повестка. Ну, директор говорить, ми можемо тебе відмазати. У нас є відстрочку, можемо дати. Я говорю, не треба. Я сразу пойду, поки я не в репертуарі. Я пойду, отслужу свой год, который положен человеку с высшим образованием. Ну, хорошо, говорит, ты иди к начальнику ансамбля Киевского военного округа, я с ним договорюсь, там, по-моему, у них вакантная должность ведущего. И я туда чук. Начальник со мной познакомился, узнал, какой институт я закончил, очень авторитетный театральный, он его уважает. Говорит, ну все, и на меня заявку подали в ансамбль.
И вот призывной пункт. Осень, ноябрь. Дождило идет с утра. В 8 утра я приехал на призывной пункт в Дарнице. И целый день под дождем спрятаться некуда. Вот все мои призывники намокшие стояли, нас там пацаны спасали, через забор давали деньги, на нем водку приносили. Вот. И так до позднего вечера всех разбирают, а я стою. И так поздно-поздно вечером, уже часов 9, с 8 утра под дождем, я уже никакой просто, до нитки. Приезжает старшина Куляга. Тот тут паперный, кажу я, пришли. В 9 вечера он меня только забрал. Еду, думаю, теперь мне понятно, с каким старшиной я буду служить. Ну, приехали, мне форму утром дали. Карантин. Сначала месяц карантина, потом принятие присяги. И тогда уже мы полноценные рядовые служащие ансамбля песни и пляски. И в карантине сидим без вылазки в казарме. Ну, все ж музыканты, скрипачи, причем хороших ребят тогда призвали. Винокуров, первая скрипка театра оперы и балета, солист театра оперы и балета, из оперетты, в общем, музыканты, оркестранты уже с опытом работы, ребята. Скрипачи, флейтисты, дудки, трубки, контрабас, короче говоря, солисты шикарные. Ну, и я так делать-то нечего, они репетируют в казарме месяц сидеть, мне-то нечего репетировать, я уже нарепетированный, вот, ведущий. И я так, памятуя мой день на призывном, пункте на призывном, я подговариваю ребят, музыкантов, прихожу к старшине в его коптерку с портфелем, ребята со мной, та старшина, вы знаете, у ребят диезы закончились, сходите к начальнику штаба, попросите, вот портфель полный, ну там чуть-чуть еще бемолей пусть подсыпет, хорошо? Ну, добрый, нам же нельзя выходить. Хорошо, пошел к начальнику ансамбля. А тот шахматист был заядлый, полковник Тишников. И с дирижером играл в шахматы постоянно. И играют в шахматы, сидят. И он заходит. Что тебе, Тишник, ансамбль, начальник? Товарищ полковник, ну, тут у хлопцев диезы закончились, скажем. Треба дать диезов. И бемоли, чуть-чуть. Тот, как схватил часы шахматы, вот эти чики-чики, как запунтырил его. Он еле увернулся, часы вдребезги, пошел отсюда. И улетает тот с портфелем, приходит, мы ждем. Ну что? Да ну он такой злой, наверное, проигрывает. Послал меня, как известно куда. Ну и рассказывает, куда послал. Нате, репетируйте без диезов. Вызывает меня начальник ансамбля, твоя работа. Я говорю, что моя коллективная, мне-то зачем диезы? Музыканты нужны и бемоль. У меня свой бикар есть. Он говорит, в общем так, чтобы завтра часы новые у меня стояли на столе, сбрасывайтесь со своими сослуживцами и часы, чтобы были на столе. Я прихожу в казарму, ребята говорят, ребята, ну так и так вот надо. Ну мы сбросились сумму, узнали, сколько стоит. Этот же портфель даем. Старшине, говорю, ты старшина, надо вот нам, что опять диезы? Я говорю, да нет, вот деньги, надо купить часы, разбили, Нижнику поставить новые. Ну, добрый, поехал за часами в спортивный магазин на площади Леси Украинки, купил и с этим же портфелем приходит к Нижнику. Все это нам, что в кабинете было, рассказывал дирижер. Он приходит, Нижник, когда увидел портфель, потянулся за шахматой тоской. Он говорит, я часы принес. Ну, взяли часы, вот так эта история закончилась. Но поскольку там какие служаки, музыканты, шикарные музыканты, вокалисты, певцы. И вот нам, когда уже месяц прошел, присяга, приняли присягу, нам выдали удостоверение ансамбля. И мы гордо вышли из казармы на метро «Арсенальные казармы». Наши, а до Дома офицеров тут один квартал. И мы идем гордо такие, что мы наконец на волю вышли. Идем работать. А навстречу генерал. Подержи микрофон. Навстречу генерал. Ну, мы все так, мимо него. А скрипач у нас был, первая скрипка. У него тут скрипка в руке. И он этой рукой. Мимо него.
Тот увидел это зрелище, говорит, идите. Понял, кто мы такие. Махнул рукой. Ну, солисты шикарные, вокалисты в хоре стояли. Причем, Кулак еще старшина, чего меня не любил, потому что всех наголо постригли, как меня сейчас. Как я сейчас. Как я призывник. А ведущего нельзя трогать. Потому что все в фуражках, хоре, музыканты. А идущий без головного убора. И меня не стригли, на голову у меня прическа была. И Кулак этот старшина никак не мог смириться с этим. Но я ему все-таки отомстил. Короче, вот эта честь, и пошли. Но у нас бывали позвоночники. Ну, по звонку оттуда. Звонок начальнику. И брали, не взяли никакого. Ни слуха, ни голоса. Его вход, когда Нижник услышал, попросил его что-то спеть, он ему так спел, что тот сказал, так, все, становись в хор, только не дай Бог никакого звука, стой и разевай рот. И тот в хоре так и стоял. А и все, но звука не выдавало себе. Слухайте, ну оплески, тому що Євген Васильович, це просто гуморист від народження, і я вам скажу, що акторами народжуються. Актори від Бога, коли от є така енергетика, тому навіть ті роки, які ми були разом, вони були бурхливими, насиченими, і нудно мені не було жодного дня, як ви розумієте, в союзі з Євгеном Васильовичем. Ну, бачите, так Господь парує не випадково, і за все треба дякувати. Зокрема, я дякую за ту прекрасну можливість, яка сьогодні є у нас, і Господь поєднав нас і в творчій антрепризі. І коли свого часу Женя зателефонував мені, і сказав, Олюню, треба повертатися на сцену. А треба сказати, що після театру Лесі Українки ми довгий час не працювали. От, і разом, фактично, після тих подій, які відбулися, я не знаю, чи вийшли б на сцену, але перший крок зробив саме ти. І тому дякую, знову ж таки, за цю ініціативу. Тепер ти як художній керівник нашого антрепризного театру. Ну от, і керуєш цим процесом, і виникла ідея поставити виставу «Сублімація кохання», і вона така символічна для нашого трикутника Борисюк Паперний-Сумська. От, і коли ми почали репетирувати, якось так одразу все склалось, я дуже боялась, що будуть якісь конфліктні ситуації між двома, так? Але все гаразд, Бог милував. Так, ми трошки конфліктували, як, ну, так, як сімейне подружжя, ну, це нормально абсолютно. Євген Васильович нас мирив. Так от, коли ми почали вже грати, відбулася прем'єра і був успіх, і ми об'їздили всю Україну з виставою «Сублімація кохання». Ну, от, коли на сцені троє, отже, Євген Васильович Паперний, Віталій Борисюк, Оля Сумська, і всі ж знають ці стосунки. І тільки починається вистава, і глядачі, а як же ж вони вживаються, як же ж це все відбувається. І я пам'ятаю одного разу, після вистави до мене підійшла одна шанувальниця, попросила автограф, сфотографуватися, і потім так, знаєте, дуже делікатно, пані Оля, я вам хочу дати пораду. До речі, львів'янка, та, якраз це було у Львові. Ви не так назвали цю виставу. Це не сублімація кохання. Треба було назвати «Я і мої чоловіки». Я подумала, що дійсно, може це вже буде, знаєте, як трансформація і другий такий, знаєте, от, поштовх в нашій антрепризній діяльності. І ця вистава вже буде під новою назвою «Я і мої чоловіки». Ця історія трапилась приблизно у 2002 році на найкращому в Україні музикальному фестивалі «Таврійські ігри». Особливістю того фестивалю була те, що в самій Каховці актори не жили у готелі, вони жили на пароплавах, три великих пароплава. І це була така велика тусовка пароплави, сцена, таке особисте, таке дуже цікаве, яскраве музичне життя. І от одного разу я зайшов до себе у купе, раптом стук у двері, я відкриваю, стоїть учасники дуже популярного музичного гурту, в них в руках ящик коньяка, вони кажуть, так, помився і швидко втікає, все, втікає, зараз дівчата підуть, давай, даймо тобі 5 хвилин. І пішли, поставили ящик і пішли. Ну, таке діло, я знов в душ, тільки-но помився, знову стук у двері, заходять ті ж хлопці,
3 ящика пива, каже, думаю, що тобі казали, звали. Звали, зараз дівчата прийдуть, то не до тебе, все, помився і пішов. Я знову в душ, коли через декілька хвилин знову стук, стоять ці ж хлопці, дівчата, і лідер гурту каже, мені добре, якщо ти не хочеш йти, то залишайся. На тебе дівчат хватає, горілки хватить на тебе, вистачить на тебе, і пива вистачить на тебе. Я виходжу, в мене таке тільки полотенце на... Мені більш нічого нема. Раптом лідер каже, слухай, а де рибу, якому принесли? Яку рибу? Ну, принесли рибу. Рибу, справжню дніпровську рибу, таку в'ялену. Де вона? В моїй каюті нема ніякої риби. Він туди дивиться на мене. В твоїй каюті. Я кажу, в моїй каюті. А який то пароплав? Я кажу, Максим Брильський. Ой, вибач, ми перепутали пароплави. За ящики і тікати. Така була історія. Ця історія спеціально розповідається мною для нової, молодіжної, популярної, в майбутньому, я впевнений, патріотичної програми. Я бажаю програмі наснаги, бажаю глядачів, бажаю рейтингів, а нашій Україні перемоги в цій клятій війні. Слава Україні! Лесю українку, міцно обіймаю, та не франками, франками на хліб заробляю. Відкриваю гаманець і дивлюсь на них. Я люблю сковороду на знак грошовий. Відкриваю гаманець і дивлюсь на них. Я люблю сковороду на знаках грошових. Мудрий був сковорода, та не взнає він, що давно у нас у моді Франклін Бенджамін. Хай когось приваблюють Нормандії мости, мені ж поки вистачає і сковороди. Я би був, як той цигар, коли б ті творці оселилися навічно в моєму гаманці. Без надії сподіваюсь, написав хтось у них. А я люблю сковороду на знаках грошових. Я люблю сковороду на знаках грошових. А як раптом скрутний день, чи не дай Бог біда, і у мене у занасті пан сковорода. Бо скільки б років ти не жив без них, як без води, тяжко жити й помирати без сковороди. Лесю українку, міцно обіймаю, та не франками, франками на хліб заробляю. Мій порожній гаманець і Терезь Хойда, ой, мабуть, усьому винен той сковорода. Всього я сковороду прочитав легко, а відкриваю гаманець, ну а там Франко. Діма цю програму ще до війни розпочав, розпочали знімати її, а потім почалась війна, і ми все трішечки переформатували, так? Коли потрібно було запросити артистів, ну їх якось в Києві залишилось маловато, тому що всі роз'їхались, так? А, ну, не всі, ну, а ми тут, так, ми з першого дня... нікуди не їхали, не від'їжджали. І тому кажу, Діма, ну кому ти будеш телефонувати? Ну давай подумаємо. Той від'їхав, той поїхав, той медійний, той не медійний, той не хоче. Тому ну, якось дуже було тяжко зібрати, але сьогодні повинно було ще бути десь 5, і ЗСУшники повинні наші були хлопці бути.
але все міняється щохвилини, не щогодини, щохвилини. І Діма каже, я так хочу, щоб була пані Ніна Матвієнко, тому що ну, це епоха України, це людина, яка на всі часи знає, що розповісти, заспівати. Маленька, тендітна, а голос, як ти кажеш, Олечка, це треба родитися, так? Це тільки Господь дає талант, як Женя Паприн розповідати, Саша писати. Ти, Олечка, у нас унікальна. Ти і співаєш, і виконуєш, і танцюєш, і знімаєшся. А от пані Ніночка, ну, я дуже вдячна, Діма, що ти зміг домовитися. І сьогодні Ніночка Матвієнка, я навіть не знаю, кажу... Це було нелегко. Але ти зміг. Так, як ти співаєш, ти зможеш домовитися. Так що ми дуже вдячні, Ніночко, вам і всім, хто прийшов до нас сьогодні. Тому що ну, дуже важко зараз придумати тематику програми. Так? Не хочеться, щоб вона була сумна. Хочеться, щоб наші воїни трішечки, коли будуть дивитися цю програму, от, послухали ваш триугольник. От. Ніночка розказала про своє. Саша розказав трикутник. Молодець, Сашенька. А от Саша вже в нього зараз плани на наступні пісні українські. До речі, ми готуємо дуетну нашу пісню. Тепер треба вже все попробуємо рішати. Тому, ну, Діма, кажи, як ти домовився. Ніночка, може, ще нам щось інтересне розкаже. Была такая смешная история. Я был у бабушки в деревне. Было мне 6 лет. Новгород Северский, там місто поряд, десь кілометрів 20 від цього селища.
Короче, зарезали у соседа кабанчика. Мы пригласили всех соседей как бы проучаствовать в этом празднике. Ну, я тоже поплелся со своим двоюродным братом. Ему было года на 4 больше, но по размерам он был меньше. Короче, пришли, сели, там что-то там вот, взрослые закусывают, и рядом со мной сидит парень лет 16. Ему налили такой гранчак самогона, значит. Он говорит, не, я пить не буду. Ну, а я боевой 6-летний парень. Говорю, я выпью. Ну, а взрослые говорят, ну, выпей, думает, шутит, наверное, мальчик. Я выпил этот гранчак. Потом выпил еще второй. Ну, и очнулся я где-то посреди пшеничного поля, ходил, и потом мне рассказывала мама, что поймали меня в поле, я ходил и пел песни. Мне до сих пор интересно, что ж, какие песни там пел, да. Но проснулся я уже под вечер, без похмельного синдрома, ну, 6 лет еще печень нормально работала, да. Вот это был мой такой первый вокальный опыт, да. Потом уже где-то в 5 классе я освоил, нет, моя как бы музыкальная деятельность началась в 1 классе. Пришла учительница в школу, а я учился на Энгельсской школе, была в Киеве. Значит, она пришла и говорит, кто хочет заниматься на скрипке? Ну, естественно, все, как говорят музыканты, прокочумали. Один я сказал, потому что я был настолько активный, мне было все интересно. Да. Если бы сказали, что кто хочет быть ассенизатором, я тоже поднял бы, наверное, руку. Да. Пришел я заниматься по классу скрипки. А в то время был популярный фильм «Мистер Икс», там, где Георг Отц, такой известный баритон, да, советский, пел. И он под куполом цирка там исполнял свои трюки. И часто у нас занятия проходили в общеобразовательной школе и в спортзале, когда классы были заняты. В спортзале висели кольца такие гимнастические. Короче, я залазил туда, покуда еще преподаватель не приходил, цеплялся за эти кольца со скрипкой, раскачивался и изображал мистера Икс. Пришел директор этой школы и сказал, говорит, этот мальчик, наверное, здесь заниматься не будет. Она говорит, тебе последнее предупреждение. Он такой был строгий парень. И на следующий день пришла девочка маленькая с виолончелью, а в виолончели такой есть штырь, чтобы она не скользила по полу. Я говорю, да, я попробую. И, короче, воткнул эту виолончель в пол, а я был такой крепеньким парень. И взрослые не могли ее вытащить потом из этого. Ну, короче, со скрипкой у меня не сложилось. В 5 классе я пошел играть на трубе. Но через 3 дня пришли соседи и сказали, Саша, мы тебе купим гитару, только не играй на трубе. Поэтому у меня был сосед, который... Ну, показал мне аккорды, я освоил, значит, немножко гитару и в пионерский лагерь уже поехал с гитарой. Ну и как бы, да, вот там началась моя уже такая активная деятельность как певца-гитариста. Ну и в 7 классе меня взяли петь в ресторан после пионерского лагеря. Я был уже такой рослый мальчик, значит, я пел на выезде на Святошино, там был ресторан «Пролисок» такой, я спевал там. Еще 13 роки, да. Ну, родителям я не говорил, естественно, потому что, как бы, сказать, что ты поешь в ресторане, да, ну, на то время ресторан был хорошая музыкальная школа, потому что там исполнялся такой богатый репертуар разносторонний, я думаю, что это тоже повлияло на мою творческую жизнь. И спонсор нашего сегодняшнего, як сказати, сьогоднішньої зустрічі, це Яготинське, тому що це саме те, що тобі, всім нам, потрібно. Купуй Яготинське, куштуй найкраще українське. Знов як колись тихий день до гора згасла ніч, коли саме на хвилях дніпра лагідну мить, над зачарованим сонцями сяє на мосту, знов як колись тихий день до гора. Києве, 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 спить моє місто за мрія, наше дитинство вертає.
Україна моя сила і Києве мій. Я подарую коханій свято травневих каштанів. Хай Україна і Києве мій розцвіте. Києве, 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 спить моє місто за мрією. Наше в дитинство вертаються знов. Что, можно? Можно. Смотри внимательно. Я люблю свою Украину. Обожаю наш народ. Потому что наши люди. До победы. Ёшкин кот. Что? Вот тебе на. Аж мурашки побежали. Любочка моя. Ребята, мадам, это только вам. Ребята, крепко жму руку вот всем. Все большие молодцы, делаем одно большое дело. Ребята, ЗСУ, вообще снимаю шляпу, конечно. И ребята, и девчата, вы такие молодцы. Мы тоже с первых дней начали не сидеть на жопе, короче, и активно помогать людям, так что все будет нормально. Будете в Одессу, в Одессе, забегайте к нам на карася. Правильно, Елисей? Да. Скажи, добрый вечер. Добрый вечер, мы из Украины. Правильно. Из нашей родной, любимой Украины. Всем мира и добра. Ждем в гости. За победу. Что там? Передача у вас, говорят, юмористическая, елки-палки. Мне Димон говорит, Липованчик, дай маленький ролик, короче. Я же зачесался. У меня этих историй, как у всех нормальных людей, таки много. И еще, как это, и до пенсии хватит внукам рассказывать. Но я расскажу немного о наболевшем, слышишь? Короче, история непростая. Слушай внимательно. Это что, в далекие времена, я уже не помню, сколько мне было лет, мы жили с бабушкой, да, нас воспитала бабушка, троих внуков, получается, ни мамы, ни папы не было. Зима, короче, пришла, и бабушка на пенсию покупает мне, короче, новые сапоги. Я тебе, кстати, тоже эту историю не рассказывал. Такие! Просто, мама дорогая, ни у кого таких в келье нет, поняла? Короче, вот такие немножко высокие, на липучке, ну огонь, короче, не туфила. Ну, я их одеваю, выпал снежок в келье. Мы с пацанами собираемся, короче, и валим на Дунай. А до Дуная идти, короче, там у нас ферма есть. Коровы живут, чтобы ты понимал, понял? И они, короче, этот помет коровий, как он там, гусиный навоз, короче, вдоль дороги вот так вот аккуратненько свозили, чтобы он там себе перегнивал. А зимой влупил снежок, короче, так красиво все покрыло, вот как на Западной Украине, только в келье. Именно шикардос, короче. Пацаны мои гоняют, но я думаю, ну елки-палки, ты что, ну я же нормальный парень, идут себе аккуратненько, а ноги что у дурного, знаешь, что аж чешутся, короче. Я в новых этих сапогах начинаю вышивать по дороге, гоняю, смотрю, такой пригорок такой шикарный, из снега. И я забегаю в этот пригорок, понял? И что? А под этой белой прелестью, короче, навоз был. Я вот туда забегаю и выбегаю уже без одного сапога, чтобы ты понимала. Катюня! И всеми двумя своими ногами в навоз? Нет, двумя-то я залез, одна выгребла, а сапог там остался, ты понимаешь? Это было такое? Ну, сказать, что я там в сандалиях ходил до зимы, короче, ну, как-то так. И у меня первый выход в люди на Дунай. Думаю, пойду сейчас там покатаюсь, короче, на горках. Я, короче, ляпнулся ногой вот туда штуку, короче.
Пацани мої ржуть, що дурні, понимаєш? Іменно угорили. Я стою, короче, в одній ногі носок, в другій ногі нормальний чоловік. Я починаю, короче, їх іскати там в цих слідах. Нахожу, достаю, ребята. Ну я їх снігом акуратненько обтер, короче. Йдемо на Дунай. Ну не порядок. Що ж я домой появлюсь, блін, в нових, тако вже старих сапогах, короче, бабушка не пойме. Я беру, там розводимо костер, кусок баржи у нас такої железяки був. Я возле баржи розвожу этот костерчик такой небольшой і починаю їх сушити. Я їх там привел в порядок, короче, полохматил чуть-чуть. Сушу до такого, короче, що нагрілася эта железяка, і вот этот вот бочина, там де була липучка, прилипла у мене к этому железу. Эта трагедия была такая, что я ее до сих пор никому не рассказываю. Ребята, только вам по секрету. И, ну, потому что надо выговориться. Ну, нельзя в себе держать, правильно? Есть плохое, короче, рассказал, и все нормально. Слышишь? У меня как крылья аж начинают расти, елки-моталки. Ты что, освободился? Так что, короче, я хотел мораль подвести. Спасибо вот этим сапогам, ситуации моей бабушки, короче, что вот так вот с меня таки получился человек. Ребята, чего я вам желаю? А я не то чтобы желаю, я уверен и точно знаю, что в нашей стране живут удивительные, замечательные, самое главное, свободные люди. Чтобы нам были здоровенькие, как это, победа за нами, все будет хорошо, слава Украине. Эх ты! Ну, вот наши сегодняшние посиделки мне так как-то невольно напомнили. С грустью я так вспомнил, была телепрограмма «Золотый гусак», когда вот так вот сиживали 8 человек, гусаков. Теперь, к сожалению, уже этой программы нет, по разным причинам рассыпались. А помятуя «Золотый гусак», как сегодня не рассказать анекдот? У нас снималась, до речи, тут. А? Одна из первых программ тут снималась. Тут? А, точно. Да. А, коли це було? Ну, це було, да. Так я пам'ятаю, якщо тут про мужську компанію вспомнив, естественно, такий анекдот мужський, коли два куми хиряють, сидять і каже: ну, за здоров'я, куми, ну, за здоров'я, куми, ну, за здоров'я, куми. А один каже: кума, а що ми п'ємо все за одне і те ж? А що? Ну, що за здоров'я, так це ж гарно, каже. Ну, давай за щось інше вип'ємо, а той каже: а за що? Ну, давай, давай за вдачу. Той каже: о, кума, не кажи. Вчора вдача сама до мене прийшла, роздяглась, лягла, а в мене здоров'я не вистачило. І вони ще... Є про кумов, ну, такий філософський анекдот, звісно, мені дуже подобається, коли захворіла кобила у хазяїна, він... Позвав ветеринара, каже: подивись, кобила ж, це ж хазяйство, це ж як це. Той подивився, каже: ну і нічого ж не буде, що? Та вона, те, нічого не буде. Поки тепла, забивай на ковбасу, а свинюка все чує. Чує мову людську. Той каже хазяїн: ну йдемо до хати, там накатимо для хоробрості. По шкалику та будемо забивати на ковбасу. Пішли в хату, свиня до кобили. Стави, стави, щас на ковбасу будуть забивати. Стави, кажу, дура. І п'ятаком її дитина піднема. Да. Іди зі мною, вон на ковбасу, щас тебе заб'ють. Я чула людську мову, йди зі мною. І так, ту-ту-ту, за неї так кругами по двору. Хазяїн з лікарем виходить: о, диви. Кобила та здорова, ти що, забивати ковбасу? Ні-ні-ні, свиню забивати будемо. А я хотів теж коротенько розказати, я просто спілкуюсь дуже багато з солдатами, з командирами ЗСУ, ТРО. І вони теж, хлопці, от жартами і розповідали таку історію, що прийшли нова партія тепловізорів, і вони щось там неправильно вистроїли. І вночі дивляться тіні. Вони почали, звісно, шмаляти туди, стріляли, стріляли, а потім на ранок дивляться, а то два зайця вбитих було. Був такий ще курйозний случай, коли теж ми виступали, і приїхала делегація з Англії. І говорять, вони просять щось спіти на англійському. У них какая-то любимая песня, такая был исполнитель такой, Санто Эсмеральдо, он пел. You're my everything. Я знал только три этих слова. Они говорят: пой, потому что
Я говорю, ну англичане ж сидят. Короче, я спел всю эту песню на английском языке, но на своем английском, естественно. И они, да, они аплодировали мне минуты две. Я говорю, я не понимаю как бы эту реакцию. Они говорят, это тебе за наглость, наверное. Хлопают так. Ну, еще такие истории были. Вы знаете, я в 70-х была такая, ансамбль «Днепр» назывался, он в Укрконцерте работал, меня взяли солистом, я закончил политехнический институт в 78-м и там солировал. Как бы. И мы ездили такие солянки, там разговорный жанр присутствовал, мы отделение играли. И вот после, перед нами обычно выступал разговорник один такой, ну я не буду называть его фамилию так, но он всегда немножко любил, как говорится, освежиться перед выступлением, чтобы так тремор убрать. Ну, вот. И в очередной раз он как-то так не рассчитал немножко дозу. Такая известная история была. И ведущий вышел, объявлял его там заслуженный артист. Ну, такое представление длительное было, где-то на минуты на две. А чтеца уже держали за... За кулисами там поддерживали двое ребят, потому что он уже с трудом как бы равновесие удерживал. И когда они его отпустили, он сказал, заслуженный артист такой-то. И он по диагонали пошел, прошел мимо изумленного ведущего и упал в оркестровую яму. Да. Это так сказал. Ну вот, собственно говоря, и все. Растянутый.
Мої вітання линуть зараз до програми «Патріотичні зустрічі». Нехай у вас буде дуже багато глядачів, нехай буде дуже багато рейтингів, нехай буде дуже багато гостей. Все буде Україна. Не зупиняємося, адже культурний фронт також дуже важливий. Ну, раз уже про кому Йов я розказував, так ще такі є. Два кума сидять, побіячують, вже до сльоз напились. І плачуть, сидять, співають. Ну, не так, як Матвієнка, Ніна, звісно, вона по-трезвому співає. А ці напились так, що співають, як от то, що я показувала з ансамблю. Дунай, Дунай. Ну, співали, співали. Говорить, каже, кума, як мені, на жаль, ой, уїжджать, ще ж треба в місто до дітей. На п'ятому поверсі жити буду, а хата якась, якусь хату залишилась. Ой, Господи, купіть хату, куби. А той каже, скільки? Каже, ну за 5 000 зелені віддамо. А, добра хата, добре. І ще каже, вам вулика в придачу дам. Ні-ні-ні, кажу, вулика мені не треба. Я цих бджол так бздю, а не косючі. А той каже, та ні, ти що, мої не косючі. Як це? А отак, а ну роздягайся до гола. І труси знімай. І до голови його до дуба прив'язав вождями. Каже, отак стій. Я вулики відкриваю всі. Через годину прийду, якщо хоче одна тебе вкусить, я тобі хату задарма віддаю. То, о, добре. Уже щось світить. Таке щастя. О, добре, каже, оце вдача. І жде, коли покусають. Той приходить через годину, цей висить як плеть, і аж слюнка тече. Каже, що куми покусали? Каже, а що трапилось? О, куми, а що у вашого телятка мами нема? Спеціально для програми «Патріотичні зустрічі». Бажаю молодій програмі творчих успіхів, хороших програм і, звичайно ж, моя історія з мого артистичного життя. Якось стою я в магазині, за мною жіночка. І підступила до мене і каже, скажіть, будь ласка, ви не Алла Кудвай? А я зніталась, думаю, ні. Повертаюся, кажу, та ні-ні-ні, я на неї дуже схожа. А вона ще ближче підступила і каже, знаєте, я оце дивилася її в програмі «Голос країни». Так вона після пластичної операції така красива стала. І тут я розвертаюся і кажу, жіночка, та подивіться сюди, подивіться. А звідки ви знаєте? Я вам хочу сказати про те, що в природі є яблучко білий налив, а є яблучко Симиренка. Я дуже рада зустрічі з вами і бажаю вам щастя, радості, добра, благополуччя, миру, стабільності і впевненості в завтрашньому дні. І, звичайно ж, разом до перемоги, дорогі друзі. Сонце сідає, милує тоді ранню зорю, а мати чекає, виглядає дитину свою. Ворон закряче, не ходи, я не боюсь, мати заплаче, я гину від сліз. І жалю, не дам нікому на тебе навести біду. Знову додому, до тебе я йду. Зустріли ми юність, хай серце зігріють слова. Я хочу, щоб мудрість твоя і в онуках жила. Ворон закряче, негоди я не боюсь, мати заплаче,
я кинув і сліз, і жалю не дам нікому на тебе навести біду. Знову додому до тебе я йду. Дорослими стали із легкої твої руки. Я хочу, щоб знали, які у мене батьки. Ворон закряче, негоди я не боюсь, мати заплаче. Я гину від сліз і жалю, не дам нікому на тебе навести біду. Знову додому до тебе я йду. Знову додому до тебе я йду. Вітаю вас, дорогі друзі, вітаю всіх глядачів програми «Патріотичні зустрічі». Ви знаєте, мене попросили розказати щось таке цікаве з свого життя і своєї творчості. Ну, останні 10 років це були поїздки по Україні, де я їздила з програмою «Folk Music», і кожне село, кожне місто чекало на приїзд нашої програми, тому що це була програма про людей і за участю людей, і для людей. Ми збирали пісні народні в найвіддаленіших куточках нашої країни. І знаєте, приїхала якось на Тернопільщину в одне село вище Луб'янки. Приїхали, це Збаразький район, приїхали і їдемо вже якби до колективу. Уявляєте, проїжджаємо до центру, під'їжджаємо, дивимося, ну, величезна пробка, ну як це так в селі не можна проїхати. Машини стоять, такий затор, море людей, думаю, що це сталося таке. Ми зупиняємо машину, йдемо з мікрофоном, беремо камеру, йдемо до людей. І ми підходимо до натовпу, можна сказати так, розступається. Ми виходимо на площу біля церкви, а там на нас чекають люди. Виявляється, це на нас чекають люди і зупинили весь рух по селу. А це була одна з головних доріг у районі. Нас зустрічали і караваями, і оркестром, і всі священники, які були в селі, всі прийшли, бо то не одна єпархія. І повірте, що ці емоції запам'ятаються назавжди. Але знаєте, можу сказати, що наша програма стала не лише володарем, ми взяли, увійшли у реєстр рекордів України, і наша програма, вона ввійшла в цей реєстр як програма, яка побувала більше ніж 500 міст або населених пунктів України. Цим є чим пишатися. Але що цікаво, є ще один момент, що напевно я можу теж війти у цей реєстр, тому що рекордів України за кількістю поцілованих караваїв. Уявляєте собі, що у нас було стільки колективів, у нас було 500 програм. І в кожній програмі було по 3 колективи. Уявляєте собі, я поцілувала 1500 караваїв. Але які вони смачні, запашні. І всіх їх ми куштували і роздавали нашим гостям. Ну і що таке цікавеньке з мого такого життя творчого, звичайного. Я була одного разу в магазині, стою на касі, взяла там якісь продукти, а переді мною чоловік стоїть. Ну набрав там всього такого, набрав, але таки трошки під шафе. І вже от моя черга підійшла, він збирається розраховуватись, повертається на мене. Ну, не дивився на того, хто стоїть за ним. Повертається на мене такий: «О, це ви! Я вас пізнав! Оксана!» Стоїть, а продавщиця така: «Ну, ви знаєте, вам треба розраховуватись, ви затримуєте чергу». А він каже: «О, Оксана, я забув свій пін-код! Оксана, який в мене пін-код?» Боже, ми так сміялися, і продавщиня, і я. І потім кажу: «Так, ви візьміть себе в руки», подарувала йому календарик, подарувала продавщині календарик, і кажу: «Так, візьміть себе в руки і згадайте». Він такий став, зупинився, закрив очі, подумав і каже: «Все, згадав. Оксана, ну ти мені зробила сьогодні». Ось так от буває.
Ну що ж, я бажаю всім гарного перегляду, бажаю всім хороших патріотичних зустрічей. Вітаю всіх колег, люблю вас. Завжди з вами серцем, душею і своїми піснями. Ваша Оксана Пекун. Патріотичні зустрічі з народом. Це було в Новоград-Волинську, Житомирська область, там, де я мешкаю, де живу, де жила. Ні, де жила, ну не живу вже тепер. Але приїхала на концерт, маму запросила в Новоград-Волинську, хоча ми з Ємільчинського району, але мама приїхала аж в Новоград-Волинськ, з хором Вірьовки приїхали. І тут у нас іде голубка танець. Голівками всі так витрушить, оркестр сидить на сцені, так танцюють. І саме кінець, бах, і світло погасло. І вони та-та-та-та-та-та побувці поперли зі сцени. Не знають, що робити далі. І паузу взагалі не можна робити. А я стояла, бо я дуже любила цей танець дивитися, ось як вони цими голівками в цих костюмах, ну вони як ото ясочки. Я виходжу, думаю, а мені нема кому дати тональність. І я сама собі її придумую, виходжу, сцена відкрита, звичайно. І я починаю співати пісню, яку я зараз вам заспіваю. Сміються, плачуть солов'ї. Олександр, Олеся. Тишина. Тут просто тупо, такий ж зал темний, що нічого не видно. Там вже вікон немає, розумієте, у тих залах, тільки світла завжди. І повно військових. Повний зал хлопців-солдатів, там військова частина була, ми для них давали концерт. І моя мама в хустиці так як сидить, як королева. І я почала співати так тихенько, там сміються, плачуть солов'ї і б'ють пісняви в груди цілої. Але не голосно, а так стишено, і завмерзало. І другий куплет трошки голосніше, третій, і розійшлася, зал мовчить. І тут в кінці вже закінчую. Знов молодість не буде, не буде. І бах, і світло включилося, кажу, буде. Ну, такі курйози, знаєте, це не один раз. І воно на такому торжестві закінчилося, що буде. Я думаю, що ж таке не буде, не буде молодість. І я третій раз думаю, буде. Плачуть солові,
краще в тобі горить, і заснути не спіла гори. Життя єдина мить, для смерті ж вічність ціла. Капітан Бардашевський, противничий пай. Хочу передати деякі розповіді передачі патріотичної зустрічі, розповісти деякі випадки з бойового життя 14-го року, деякі випадки нинішньої війни. Так як порівнюючи 14-й рік і 22-й рік, це земля і небо. Вроді війна почалася з 14-го року і вже почти 9-й рік, як вона продовжується. Але є велика різниця між цим. На той момент, на 14-й рік, була лінія розмежування. Не було такого напливу і натиску ворога. Батальйон, котрим я воював, 25-й батальйон Київська Русь, пройшов славетний шлях. Ну, ми обороняли своїм підрозділом рубежі Дебальцево. Було важко, було незвично. На той момент сильно багато було зрадництва. Батальйон формувався в Київській області. Частина батальйону віддавалася на пожежній дорозі, а друга частина – колісною тягою. Що я хочу вам сказати зрадництво? Тому що на той момент, коли друга частина батальйону зайшла в Дебальцево, по нас зі сторони Горлівки було проведено два пуски градів. Перший пуск накрив железну дорогу, щоб вони розліталися, як мильні пузирі. А другий пішли касети. Да, люди з переляку тікали, під себе мочилися, тому що це незвично. Саме головне в цьому випадку не прозрівати, з якої сторони летить снаряд, чи та сама касета. Але время проходить, опит приходить під час боїв. І що хочеться сказати? Гартується сила волі, гартується дружба, перевіряються всі якості людські. На жаль, тут то не скриється вже. Людські риси – це як рязка на воді. Випливає добробут твій, зрадництво, вірність, підтримка бойового плеча. Сотні тисяч характерів, сотні тисяч
людських життів, але, на жаль, вони різні. Хочете що сказати, що життя воно сурове, але, на жаль, ми не на жаль, а з Божою допомогою і своєю людською ми вистояли. Дорогі друзі, шановні глядачі, в цей нелегкий час ми, актори, музиканти, співаки, зібралися, щоб розповісти вам, як ми теж працюємо на музичному та театральному просторі. Ми з вами не прощаємось. Ми вам кажемо до побачення. До нових зустрічей. Лан золотий у серці вітрить, ми назавжди з тобою єдині, душі розлється небо блакить, коли промовляю коханій дівчині. Твої вуста, як вишні спілі, нестризна пристрасних палає, а її зелені очі милі, яких все квітне та співає. Твій стан дівочий витончений, твоя краса межі немає. Світе дівчина в день буденний, коли по-справжньому кохає. Твій долі сплились у відлуні ночей, тягнувши ланку довгочекану. Ти мати найкраща для моїх дітей, для мене найкраще у світі кохана. Твої вуста, як вишні спілі, нестримно пристрасних палає, а її зелені очі милі, яких все квітне та співає. Твій стан дівочий витончений, твоя краса межі немає. Світе дівчина в день буденний, коли по-справжньому кохає. Твій стан дівочий витончений, твоя краса межі немає. Дівчина в день буденний, коли по-справжньому кохає. Твої вуста, як вишні спілі, нестримно пристрасних палає, а її зелені очі милі, в яких все квітне та співає. Твій стан дівочий витончений, твоя краса межі немає. Дівчина в день буденний, коли по-справжньому кохає. Дорогі друзі, можемо починати? Поїхали! Это лицо обращается к попе. Показав! Ти же показав штани зняв. Кажем, Діма, не розказуй цю історію. Вже розказуй. Розказав. Сьо. І тут наші. Ми всі шанувальники українців. Дякую, моя Гатинська. Ви найсмачніші. Ну, правда життя.